Працівники поліції вже відкрили кримінальне провадження за даним фактом за двома статтями. Це стаття 276 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки або експлуатації, в даному випадку, залізничного транспорту, а також за статтею 137 Кримінального кодексу. Це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. Розслідування триває, слідчо-оперативна група також наша буде виїжджати до Києва, щоб ретельно оглянути вагон, у якому їхали діти.